Бідолашний дом. Він знайшов золото і що зробив бідолашний дом? Час. Школярі 6 команд навчальних закладів Хмельниччини змагаються за звання найрозумніших та найспритніших, бо інтелект-шоу – це ще й завдання на фізичну підготовку, як оцей етап, який зветься «Визволення полонянок». Захоплених ополон є 6 дівчат, і саме стільки максимально балів може отримати команда за проходження всіх перешкод. Випробування відрізняються складністю і підібрані індивідуально до кожної дитини. Є випробування меншої складності, такі, наприклад, як вибивання слитка, що там не потрібно особливої фізичної підготовки. Є випробування більшої складності, така як стрільба із лука. Трішки більшої необхідності фізичної підготовки потребує переправа по колодах. Звичайно, щоб переправитись по навісній драбині, потрібно, щоб фізично була дитина підготовлена, хоча б підтягувалася як мінімум 8-10 разів. Найкраще впоралися з цим завданням старшокласники Антонінського ліцею Красилівського району. Вони визволили з полону всіх 6 українських бранок. Члени команди кажуть, спеціально до цих завдань не готувалися. Імпровізація. Після 4 етапів команда Антонін попереду, а 4 команди Красилова, Чорного Острова, Хмельницького району, Ярмолиниці, Грицева, Шепетівського району набрали однакову кількість балів і для них влаштовують додаткове інтелектуальне завдання. У підсумку в фіналі змагаються команди Антонін, Красилова і Чорного Острова. Тут, крім загальних знань, потрібні спритність і влучність. Без них учасникам не дістати підказок. Після всіх випробувань старішини оголошують вердикт. Перемогла команда Антонінського ліцею, яка отримала сертифікат на 5 000 гривень від Департаменту молоді і спорту обласної державної адміністрації. Ми їхали, ми навіть не знали, на який конкурс. Нам сказали, що по інтелект. Ми навіть не розуміли, що ми маємо робити. Ми навіть не сподівалися на перемогу, ми навіть не думали, що так вийде. Ми просто зібралися всі разом, ми зрозуміли те, що ми команда, і просто діяли всі зібрано. Це сертифікат і дає право використати путівку чи путівки. Може бути якась мандрівка для команди переможця в весняно-літній період. На 4 бали менше здобула команда Красилова, вона на 2-му місці. На 8 балів менше від переможців набрали школярі Чорного Острова, вони на 3-му місці. Змагання відбувалося в селі Великий Чернятин, бо тут автори проєкту «Інтелект-шоу IQ Поділля» облаштували базу. Тут вчителем історії працює один із 3 авторів Сергій Шпітько. Продовж гри дуже важко команді. Тільки найсильніші проходять, тому що потрібно, ви бачили, не тільки мати розум в голові, але ще й певні такі на фізичні вправи. За словами Сергія Шпітька, інтелект-шоу автори влаштовують 3-4 рази у рік. Кожного разу до участі запрошують учнів інших навчальних закладів області. Світлана Поробок, Вероніка Каліфар. Новини Поділля-центр.